Танець «Єднає нас» під такою назвою в Коломиї відбувся хореографічний проєкт. На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» зібралися кращі танцювальні колективи області. Захід відбувся в рамках живого фестивалю «Живе Різдво». Деталі у сюжеті. «Танець єднає нас» – мистецький проєкт, заснований у 2021 році. Його ініціатори – керівники хореографічних колективів Надія Чаленко, Олександр Заставний та Мар'яна Марук. Це проект, який об'єднує дітей заради збереження традицій, заради спілкування, заради того, щоб показати, що хореографія – це не просто гра, чи не просто якась там насолода чи спілкування. Це все ж таки, це притаманне, але це є в першу чергу робота над собою. Що вона дає для хлопчиків та дівчат? Це і розвиток, це і грація, це і можливість бути впевненому в собі, бути лідером в будь-якому колективі. Тому цей такий проект, він зближує як і малечу, так і підліткових, діток-підлітків, так і дорослих, і наших хореографів, викладачів. Проєкт «Танець єднає нас» мандрівний, адже відбувається на різних майданчиках Івано-Франківської області. Цього разу у Коломиї, окрім місцевих артистів, виступали колективи народного танцю з Нижнього Вербіжа, Калуша та Бурштина. Це дуже важливо в такий час важкувати, зібратися. Кожного, напевно, є свої проблеми. Але ми зібралися, ми раді показати нашу творчість і потішити один одного і глядачів. Дуже важко, але ми намагаємося працювати, ми не здаємося, ми відвідуємо репетиції і всіх заохочуємо. І ми дуже раді, що сьогодні ми є тут, що ми можемо танцювати, що ми можемо бути разом, що ми можемо поділитися своїм якимось досвідом і взяти досвід інших. Тому що це зараз дуже важливо. І бачити зараз наші обличчя і обличчя наших дітей, які щасливі, що вони мають тут тил, і ми його тримаємо. Найбільше радості від участі в хореографічному проєкті у самих танцюристів. Для хлопців та дівчат це можливість не тільки показати свої напрацювання, а й знайти нових друзів та провести час з однодумцями.